про релокацію підприємств на Волинь та про економіку області. Будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Анатолій Банера, начальник управління економічного розвитку і торгівлі Волинської ОДА. Вітаю вас. Добрий день. Вперше хочу, спочатку, з чого хочу почати, власне, які галузі, які напрями економіки на Волині від початку війни постраждали найбільше? Ну, безперечно, вітаю ще всіх волинян. Безперечно, ситуація з війною порушила багато логістичних процесів бізнесу. І найбільше все-таки постраждали виробничі компанії, але не слід відкидати і компанії, малі підприємства, які забезпечують наш сервіс, це і невеликі кафе, це і підприємства, які виробляють харчову продукцію. Ну, але основний акцент все-таки виробничі компанії, котрі великі, котрі в певний період початку війни, все-таки були змушені для того, щоб зберігати виробництво, десь законсервовуватися, дбати про безпеку власних працівників. Але зараз тенденція і динаміка є позитивною, є хорошою. Скільки відсотків підприємств вже відновили свою роботу після того, як закрили? Ну, дивіться, ми кожного фактично дня на такому негайному зв'язку з нашими основними бізнес-асоціаціями, з торгово-промисловою палатою, з Федерацією роботодавців, з громадами в області, Асоціація легкої промисловості. Десь зараз можна оцінювати, що 60% волинського бізнесу працюють повноцінно. І є шлях до нарощення, так навіть в найближчі тижні, що ця цифра буде більшати, до 70-80, а ми прагнемо все-таки, щоб всі повноцінно відновили свою роботу, щоб люди отримували заробітну плату і, відповідно, економіка області працювала в повному режимі, хоча б так, на довоєнному рівні. Я спілкувалася з людьми з Луцька, підприємцями, які кажуть, що не можуть відновити роботу тільки через те, що там продавці поїхали за кордон. Так само, наприклад, на ринку дуже багато не працює торгових павільйонів через те, що частина продавців виїхали. Який відсоток, наскільки бізнес страждає через те, що от люди саме з Волині виїхали звідси? Ну, дефіцит робочої сили, він нас спостерігався і в довоєнний час, тому що близькість кордону Євросоюзу, коли люди на сезонні роботи від'їжджали, він у нас був постійний, у нас був певний період в області, коли пропозиція робочої сили перевищувала попит. І зараз з цими процесами, з війною, цей ефект посилився. Посилився через те, що дуже багато людей виїхало. Але в той же час ми спостерігаємо тенденцію, що до нас приїжджають люди з інших областей, з тих, що постраждали внаслідок військових дій. Тому, зрозуміло, так, що цих людей треба вчити, цих особливо десь на виробничих підприємствах. Але якась певна компенсація цієї робочої сили збереглася, відбулася. І, будемо говорити, ефект є, але за рахунок цих тимчасово внутрішньо переміщених осіб цілком можливо компенсувати цей баланс ефект. Відновлюється, так? Так, ринок сам себе мусить відновити. Тут інакших механізмів немає. Ми з вами перед ефіром говорили про те, що уряд всіляко підтримує нині бізнесменів, підприємців, лиш би бізнес працював різними урядовими програмами. Розкажіть, на що вони найбільш спрямовані, на який сектор економіки і, власне, які саме існують? Взагалі, уряд зараз проводить дуже активну економічну політику. Це особливо стосується тих регіонів, в яких немає бойових дій. І президент, і уряд ставлять задачу, щоб в наших регіонах, західних, там, центральної України, економіка працювала на 100%. Дуже багато рішень. Вони фактично майже кожного дня приймаються якісь урядові постанови, накази щодо спрощення ведення підприємницької діяльності, щодо підтримки. От декілька навіть останні
такі рішення – це розширення програми доступних кредитів 5-7-9. Вони і так гарно себе показали в рамках довоєнного часу. А зараз, от 18 березня, уряд прийняв рішення про розширення даної програми, і фактично підприємці можуть отримати дані кредити вже під 0% на період військового часу, воєнного часу. Всі підприємці, правильно? Ну, так, ті, що якби представлять свій бізнес-план, фактично якби сама процедура не змінилася. Але той бізнес-план, який буде захищений перед державою, перед банківським сектором, він буде підтриманий під 0% на період воєнного стану. Після закінчення воєнного стану там буде символічна така відсоткова ставка 5%. І також збільшилась сама сума надання кредиту, це до 60 мільйонів гривень. Це фактично за такі кошти можна облаштувати цілком, знаєте, таку, за рамками світових ділових організацій, це хороше підприємство там середнього рівня, так? Вже ближче навіть до, є в нас малий, середній бізнес, вже навіть ближче чуть-чуть до великих підприємств. Ось інші програми, ну, уряд скасував якби усі перевірки і усі заходи державного контролю. Зараз, на даний момент, вони є відтерміновані. Відтерміновані як і планові, так і позапланові. Звичайно, що є десь такі види діяльності, що потребують перевірок, але вони мусять бути погоджені з центральним органом виконавчої влади. Це тоді, коли уряд уже бачить потребу, що виникає якась проблема в даній сфері, тоді він аж погоджує. А зараз бізнес фактично, ну, працює безперевірочно, і це, ну, це добре, немає цієї такої державної регуляції. І, можливо, навіть вже після війни так само цей вплив, механізм перевірок буде трішки зменшений, і бізнесу також буде легше. Звичайно, дерегуляція завжди йде на користь економіки країни, тому що бізнес відчуває певну свободу. Ну, в порівнянні з іншими навіть країнами ми бачимо, що немає стільки контролюючих органів, немає стільки регуляторних актів. І це стабілізує ринок, ринок росте. Підприємець має свою якби свободу діяльності, він працює в повному обсязі. Щоб ще такого зазначити, так, от у нас вже починають теж працювати програми підтримки створення робочих місць. Це, власне, компенсація тим людям, які позбулися постійного місця проживання, позбулися постійного доходу, і теж підприємства, які беруть на роботу внутрішньо переміщених осіб, вони отримують протягом 2 місяців компенсацію в розмірі 6,5 тисяч гривень. Ну, для цього підприємство укладає, припустимо, трудовий договір з людиною. Ця людина реєструється чи на порталі «Дія», чи в центрах надання адміністративних послуг, чи звертається до Державної служби зайнятості. І цей механізм починає помаленьку працювати. Це теж, от, власне, ми говорили про відток робочої сили. Угу. Оце якраз цей момент, який компенсує трошки нам цей брак. Ну, як стримуючий. Так, стримуючий. Ще зараз говорять про додану вартість на товари. Наприклад, ми раніше, навіть коли вирощували яблука, якщо говорити там про садівництво, то їх відправляли за кордон або продавали. Тепер кажуть, що нам треба перейняти досвід Польщі і тут їх переробляти на варення, тільки тоді продавати. Чи може от війна стати поштовхом до того, що ми будемо створювати додану вартість на продукти і таким чином заробляти більше, і в економіку, аби надходило теж більше? Власне, поступово в Україні і в Волинській області особливо треба відходити від цього сировинної економіки і працювати над створенням малих мікропідприємств з переробки, з пакування, з якісного маркування, сертифікації. І продавати вже, якщо не готовий продукт, то хоча б напівпродукт, котрий вже буде спрямовуватися або на внутрішній ринок, або на експорт.
Багато таких задумок було і в довоєнний час, і багато реалізовувалося проєктів, і наші підприємства вже мали, скажімо, в рамках активізації бізнесу, навіть в рамках цієї програми 5-7-9, мали задумки. Ну, не встиглося, так? Але концепція і філософія, я думаю, волинського бізнесу зараз зміниться. Але от зараз, в цей воєнний час, вони наважаться змінити виробництво, переформатувати його, переробляти той чи той продукт, чи все-таки ні? Ну, залежно від розвитку подій, так? Якщо ситуація буде покращуватися, звичайно, бізнес буде йти на ці кроки. Він розуміє, що в нас є потреба в внутрішньому ринку, коли оці логістичні поставки, логістичні ланцюжки, багато підприємств зазнало шкоди десь на сході України, там теж люди, вони, от якщо взяти харчову промисловість, їм треба постачати продукти харчування. Якщо взяти якісь виробничі підприємства, які в галузі машинобудування там, чи якогось маленького, це теж якби кроки вперед. Тому думаю, що ця філософія бізнесу якраз має право на життя і право на майбутнє. І ви вже згадували про те, що багато підприємств уже так працює на Волині. Так, і це дуже-дуже видно по тому, коли великі рітейлери не змогли привезти через те, що їхні логістичні центри були чи то в Києві, чи в Дніпрі, привозити сюди вчасно продукти, то місцеві чи великі, чи менші супермаркети одразу переналаштувались на місцевого виробника. І буває таке, що в магазині є все за рахунок того, що це місцеві продукти. Їх набагато легше дістати, набагато легше привезти, з ними набагато легше домовитись. І навіть вони потім в кінцевому результаті виходять дешевшими, аніж ті продукти, які там раніше везли з Дніпра і просто в тих супермаркетах наших не продавалися. Абсолютно правильно. Ви кажете, от ну, великі мережі на кшталт там Фозі, Сільпо, АТБ, вони зараз починають запроваджувати оці програми щодо підтримки локального виробника. Скорочується шлях. Відповідно, здешевлюється продукція, відповідно, гроші залишаються на місці, відповідно, створюються нові робочі місця, і далі людина вже думає, а може мені розширити свій бізнес? От той самий простий фермер, може мені взяти, добрати трошки землі і посадити більше яблука, так? Чи іншого продукту. Якщо говорити про те все, що стосується торгівлі, то ми чули дуже багато тез про спекуляції на початку війни з цінами, що десь вони там різко підіймалися, чи то на цукор, чи на гречку. Зараз ціна на банани, ми бачимо, там збільшилася вдвічі. Одразу думаємо, напевно, це пов'язано з тим, що їх все-таки з Одеси везуть з порту. Так, це так. Дуже складно. Чи фіксували ви порушення саме в підприємців, які підвищували ціни несанкціоновано? Ну, ми навіть старалися завжди реагувати, тому що теж поступали і скарги, і ми отримували телефонні дзвінки від простих жителів там, міста Луцька, області. В деяких випадках навіть виїжджали на ринки, брали активних підприємців і спільно обходили там торгові ряди і запитували, в чому ж таки проблема. Ну, проблема основна була навіть не стільки в спекуляції, а в підвищенні закупівельних цін. От зараз вже дійсно логістика почала трошки налаштовуватися. Канали логістики, канали закупівель змінилися, і ринок сам себе помаленьку якби згладив. Звичайно, є дефіцитні продукти, ну ті самі банани. Ну, вибачте, в нас бананів немає, так? Ну, ясно, що цей імпортований продукт. І то, я думаю, знаєте, моя власна така суб'єктивна думка, за декілька тижнів згладиться ця ситуація, вона повернеться до певного, якби, ну, хоча б там 10% буде більша ціна від довоєнного рівня. Просто я читала про те, що в Житомирі, навіть вчора, якщо я не помиляюся, мер міста виставляв відео, як вони заходили в якусь точку, купували, наприклад, пиво, якщо там це було заборонено, і наступного дня цей магазин, він каже, буде закритий. Так само до цього вони заходили в магазин, бачили, що там суттєво вищі ціни, і якщо таке було дійсно, то цей магазин закривали.
Чи були подібні випадки на Волині, коли бізнес реально закривали через те, що той підвищив ціну вдвічі, тричі? Ні, таких випадків не було. Ну, ми ж теж розуміємо, що бізнес – це бізнес. Він нам платить податки, він забезпечує одну, дві, три родини заробітною платою. Ми в тісній співпраці з Держпродспоживслужбою, з органами Державної податкової служби, ми домовилися наступним чином, що ми будемо проводити профілактичні бесіди. Просити. Просити, щоб не було лишніх спекуляцій. От була так деякий зараз на слуху всіх в Україні спекуляція на ринку житла. Так? От ми проконсультувалися з провідними агентами з нерухомості, ріелторами. Ну, немає такої проблеми на Волині. От. Так, ясно, що ціна збільшилася, ціна оренди квартири там чи будинку збільшилася, але на це є теж якби свої об'єктивні причини. По-перше, збільшилась, був період збільшення ціни на енергоносії. Так, відповідно, комуналка зросла, відповідно, десь в свою цінову політику вони мусили забити цю маржу збільшення. Ну, але такої критичної якби немає, є просто певні сегменти, так, квартир, є сегмент дорогого житла, є середнього, є дешевого житла. Тобто волиняни не мають такої тенденції, що ми різко почали збільшувати ціни на житло. Такого немає. Ні, немає такого. Це не є, скажімо, така, знаєте, проблема, про яку треба трубити. Угу. От. Я анонсувала, що ми з вами будемо говорити, між іншим, і про релокацію, переїзд підприємств із передової в західні області. Вчора дивилася брифінг у Львові, де розповідали, скільки підприємств туди переїхало. Яка ситуація у нас на Волині? Чи багато зголошується працювати тут? Взагалі урядова програма працює дуже добре. Кожного вечора, так, у нас відбувається селекторна нарада з Мінекономіки, відповідно, щодо релокації підприємств. Ну, ясно, що все-таки через близькість з білоруським кордоном, через загрозу, більшість підприємств хоче релокуватися туди південніше, на Львівщину, на Івано-Франківщину. Зараз дуже хороші показники в Чернівецької і в Закарпатській областей. Але ми теж працюємо над цим. Перше, що ми зробили, ми виявили базу потенційних об'єктів для переміщення. І тут до слова, до честі дуже добре спрацювали як місцеві громади. От декілька хороших прикладів. От Луцьк має дуже непогані браунфілди, так, тобто приміщення щодо розміщення потенційних підприємств. Нещодавно, от буквально декілька днів тому, ми з містом Нововолинськом пропрацювали. Там взагалі дуже гарно спрацювала місцева влада, мерія. Так, вони виявили понад 50 таких об'єктів, де місцевий бізнес пропонує, де є об'єкти державної і комунальної власності, де вугледобувні підприємства, що важливо, вони ж там є потреба, якщо це велике підприємство релокується, потреба в електроенергії, ось в підключенні, от, власне, вони ті потужності мають. І ці всі ділянки, ті всі приміщення ми передаємо щоденно в Міністерство Мінрегіон, Мінекономіки. Вони пропонуються фактично всім підприємствам, що хочуть релокуватися. Ну, на даний момент я хочу сказати, що у нас в область поступило десь порядка більше 10 таких запитів на релокацію. Вони зараз всі в роботі, вони підбирають приміщення. Це різної галузі. Рибальські снасті, так, підприємство, що виготовляє, транспортні компанії, що там ще в нас є, підприємства легкої промисловості. Вони, там процедура, якби, на даний момент дуже є проста. Підприємство реєструється на Мінекономіки, що воно хоче переїхати. В який регіон вказує? Ми підбираємо приміщення,
дивимося, вони дають згоду, так, і працюють уже там з орендодавцем, все підходить. Тоді через канали Мінекономіки укладаються угоди з Укрзалізницею, Укрпоштою на релокацію виробничих потужностей цього підприємства. От, власне, що слід зазначити, що навіть наші великі бізнеса, от Богдан Моторс, СКФ Україна, вони надали свої площі, так, і вони, знаєте, з такою теплотою, добротою, вони навпаки кажуть, що хай заїжджають будь-хто, без, там, без оренди, без всяких якихось великих фінансових навантажень, ми навіть дечим поможемо. Ну, це не може не радувати. Ми не говоримо зараз, щоб ці всі підприємства заїдуть до нас, щоб вони на нас обов'язково реєструвалися, платили сюди податки. Ні, хай складеться така ситуація, щоб вони повернулись назад і працювали в себе. Скільки часу потрібно на цей переїзд? Він займає місяць, два, три, чи залежить від підприємства? Залежить від розміру підприємства. Будемо говорити, що велике підприємство вивезти, ну, це навіть в добрі часи, це був доволі тривалий термін. От, і вивезти хороше підприємство, це займало півроку. Так, коли от підприємство переміщалось там з одного міста в інше. Ну, зараз ці строки, звичайно, будуть скорочені, тому що ситуація піджимає. Але місяць-два – це такий, знаєте, оптимальний термін, який, ну, треба слід мати на увазі. Гаразд. Що, якби ви зверталися до підприємців на передовій і казали їм, що потрібно переїжджати на Волинь, бо тут ми маємо і потужності, і навіть місцевий бізнес іде на зустріч, власне, тим виробникам. Які б були ще ваші аргументи для того, аби от бізнес приїздив сюди? Ну, по-перше, перший аргумент, і він найбільш цікавий для східного бізнесу, бізнесу Східної України чи Центральної, це все-таки близькість до кордонів. Два найпотужніші переходи, все-таки Ягодин – це взагалі найпотужніший перехід на територію Європейського Союзу. Це створює найкращі умови для експорту своєї продукції. Звичайно, може, ми не маємо портів, але до Гданська не так далеко. Якщо умовно підприємство працює в Харкові, то до українських портів було далі, як від нас до польських портів. Тому оця транскордонна співпраця, можливість залучення якогось іноземного інвестора в партнерство – оце основні аргументи, якими ми оперуємо і які пропонуємо, що наша область є багато. Гаразд, дякую вам за нашу з вами розмову. Сподіваюся, дійсно, що ті підприємства, які нині у кризі, які там на передовій не працюють, уже за кілька місяців добре працюватимуть на Волині, і ви кажете, що їх поки що більш ніж 10. Сподіваємося, що їх буде набагато більше. Дякую вам. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Анатолій Банера, начальник управління економічного розвитку і торгівлі Волинської обласної державної адміністрації. Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.